Що це таке? Слинки течуть? І правильно роблять. Це майже те саме, що модний фалафель, але крутіше і смачніше. Увага, диво починається. Їхня величність – нутові котлети. Вітаю, смачну країну, вітаю глядачів каналу «До тебе». Нас стає все більше і більше, і це мене відверто радує. Тому не соромтеся, хто не підписався, підписуйтеся. Цей рецепт я знайшов на Афоні. Кілька років тому я там був. Ось збірник афонських рецептів. Тут так і написано, як же готуються ці котлети. Ось рецептик, а усі інгредієнти перед вами. Ну, найголовніше – це нут, близький родич гороху. Його треба обов'язково годин на 8 замочити на ніч. Цього часу достатньо, щоб нут збільшився в об'ємі принаймні вдвічі. Для обсмажки нам знадобиться кукурудзяне борошно або панірувальні сухарі. Приготуйте цибулину, зубчик часничку та пучок зелені. Маю ось таку чудову каструлю, iCook, взагалі весь посуд на моїй кухні від iCook, тому що я людина ділова, у мене дуже багато проєктів, смачна країна лише один з них. І в цьому посуді, крім того, що зберігаються усі корисні властивості продукту, він готується, нут зокрема, раза в три швидше, ніж у простій каструлі. Доливаємо воду, щоб покрило на палець і ставимо на середній вогонь. У чому диво айкука, що цей посуд багатошаровий, він дуже швидко нагрівається, не треба нам на максимум ставити. Зараз закипає, починається характерний звук, і ми зменшимо до мінімуму температуру. І тоді температура всередині каструлі буде триматися довго-довго, і наш нут звариться буквально хвилин за 15-20. Не гаємо часу, беру ніж, ножі в мене теж iCook, це Santoku називається, тому що до нього нічого не прилипає. 2-3 рази пропускаю через точилку, обов'язково заточую, і подивіться, як чудово і швидко нарізається цибулька. Цибульку якнайдрібніше нарізаємо, тому що вона буде входити до фаршу. Ми її не будемо ні обсмажувати, нічого. Ми сиру цибулю додамо до фаршу з нуту. Також для фаршу нам потрібен один буквально зубчик часничку для присмаку. Пам'ятаєте, як Анатолій Бондаренко вчив нас усіх чистити чесник? Можна пропустити через чесникодавку, але з такими ножами я забув, що в мене є чесникодавка. Ще для фаршу подрібнемо пучечок зелені, кріп, петрушку або всього потрошки. Я обійшовся петрушкою. Ви чуєте ці звуки? Бачите ці пузирьочки? Це значить, нут закипів, легко провертається кришечка, і це сигнал для того, що треба терміново максимально зменшити температуру. І ось подивіться, вже намертво схопилася кришечка, це значить, що всередині утворився паровий замок. Залишаємо в спокої каструльку хвилин на 15, максимум 20. Гарантую, що нут звариться якнайкраще. Сплинуло 15 хвилин. Ой, бачите, як не так просто зняти кришечку. В рецепті написано, нут має бути до напівготовності. Але мені здається, що він вже готовий. Зливаємо воду, подрібнюємо нут блендером або пропускаємо через м'ясорубку. Основа для фаршу готова. На смак щось подібне на горохову кашу, але більш нейтральне, більш ніжніше. І зараз ми будемо присмачувати. Отже, додаємо січену зелень, пучечок, цибулю і чесничок. Тут уже подрібнений є. О. Ну, а тут уже хто як. Сіль на смак. Хто хоче більше солі, але дуже нейтральний смак, тому я солі так, не пошкодую. І дрібку чорного меленого перцю. Все.
добре вимішуємо. Ага, ще кукурудзяну, трішечки кукурудзяного борошна дам. Можете на кілька миттєвостей уявити себе афонськими старцями, черговими по кухні. Добре вимісили фарш, сформували котлети і гайда смажити. Можна на смальці, але щоб не відходити від вегетаріансько-пісного тренду, все ж раджу на олії. Зручніше брати оливкову, вона не згоряє і не дає бризок. Так, здається, котлетки готові. Перша партія посмажилася, складаємо на блюдо і смакуємо. Оля-ля! Нутові котлети усій своїй красі. Готуються досить таки швидко. Ну і заключна фаза – дегустація. Тому що, чесно скажу, я ще такого не готував. Це смачніше, ніж фалафель. Тепер я розумію, що афонські старці розуміються не лише на духовних харчах, але й на тілесних також. Смачно! Підписуйтеся на канал «Смачна країна». Будьте щасливі і живіть багато. До побачення!